спеціалізованим одягом та взуттям забезпечені рятувальники Віньковеччини завдяки народному депутату України, лідеру партії «Відродження» Віктору Бондарю. Необхідні комплекти закупили за підтримки благодійного фонду парламентаря «Розвиток рідного Поділля». Для забезпечення якісного реагування при виїздах на ліквідацію надзвичайних ситуацій, люди, які працюють в нашій пожежній частині, мають бути забезпечені відповідним форменим одягом та аварійно-рятувальним обладнанням. Саме тому за сприяння народного депутата Віктора Васильовича Бондара та фонду розвитку рідного Поділля сьогодні нашою партією, партії «Відродження», вручено 24 комплекти форменого одягу та 19 комплектів БЕЦ. В подальшому будемо плідно співпрацювати з нашою пожежною частиною і забезпечувати матеріально-технічним обладнанням. На плечах рятувальників району лежить величезна відповідальність – швидка ліквідація пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Диспетчер 27-ма ДПР передавати Таманчук, слухаю вас. Так, кажіть населений пункт, вулицю. Так, є люди, постраждалі, діти, вибухонебезпечні речовини. Що горить? Так, все, автомобіль відправляється до вас. Чекайте. Буває по-різному. Буває, що одна-дві пожежі в місяць, буває і 6 пожеж в місяць, буває 5. В середньому в рік ми маємо близько 30-35 пожеж, крім того, так само 20-30 залучень на інші події. Це, кажу, в основному це буксирування автомобіля в зимовий період, надання допомоги населенню, може бути відкривання дверей у квартирі там, і такого плану завдання. Форма у екстрених випадках може знищитись за лічені хвилини. Тому підтримка спецодягом завжди на часі. Деколи буває таке, що вони за одну зміну можуть піти форма, розумієте? Це всі прекрасно розуміють. Якщо він вбігає в якусь пожежу і рятує тим більше життя людей, то на себе не звертає уваги. Крім того, благодійна допомога дала можливість пожежникам зекономити власні кошти та направити їх на інші заходи, аби підвищити рівень безпеки в районі. У зв'язку з тим, що за рахунок благодійної допомоги ми отримали цю форму, і нам вже за наші кошти не потрібно її купляти, то ми ті кошти можемо закуплювати на закупку паливно-мастильного матеріалу, аварійно-рятувального обладнання, покращення нашої технічної бази. От такому напрямку. Ми дійсно вдячні депутату Віктору Васильовичу за те, що ми з ними співпрацюємо. Комплекти одягу та взуття отримали надзвичайники 27-го державного пожежно-рятувального поста, що розташований у Віньківцях, та місцевих служб пожежних охорони, які базуються в селах Женишківці, Осламів та Зіньків. Потрібно побудувати нашу цю місцеву пожежну команду, в зв'язку з тим, що вона буде перекривати от наш цей район південно-східний. Буде близько слідування до пожежі, вони будуть першими виїжджати, а ми їм будемо приїжджати на допомогу. Я думаю, що ми це зробимо і це буде дуже правильно, забезпечимо їх правильним захисним бойовим одягом, відповідним сертифікованим аварійно-рятувальним оснащенням, закупимо пожежний автомобіль, налагодимо з ними співпрацю, все буде добре, думаю. Я думаю, що це потрібно і це... Дуже важливий проєкт, реально охоплює цілий куст населених пунктів, 6 сіл. І раніше, якщо бувала якась трагедія, чи там пожежа, чи ще щось, то час до додаткових 20-30 хвилин грає велику роль, а добратися з райцентра інколи навіть дуже важко, якщо особливо сніга, болота. А коли воно буде тут під боком на куст, своя група, яка постійно чергує, це дуже важлива ситуація, треба дуже було вирішити. І сьогодні всі задоволені, що цей проект ми зрушили з місця і почали фінансувати, і до кінця року він буде зроблений. Все нормально, все підійшло, форму, так, добре, все так, як треба, все. Ну, які тут питання можуть бути? Сьогодні, як би не було, партія «Відродження» дійсно докладає максимум зусиль для того, щоб ми могли підтримувати і розвивати даний напрямок пожежної охорони. І, як я вже казав, ми сьогодні також отримуємо форму для своїх пожежників. У нас працює 4 пожежники в місцевій пожежній охороні. Ну, скажімо так, річ дійсно варта уваги, річ, яка заслуговує на увагу. І дякуючи представникам от партії «Відродження», ми маємо сьогодні змогу отримати форму, берці для наших рятувальників.
До слова, кількість служб пожежних охорон у районі невдовзі збільшиться. В Осламові триває ремонт приміщення для таких потреб. Кошти на це спрямували з державного бюджету за сприяння народного депутата України Віктора Бондаря.